Вітаю восьмикласників і восьмикласниць на уроці географії із вчителькою Світланою Рябих. Ми продовжуємо вивчати з вами природні умови і ресурси України. Тема – ландшафти України. Сьогодні ми будемо характеризувати природну зону степу. Степ – це біом помірного поясу, для якого характерні майже повсюдне поширення трав'янистої рослинності – в основному злакові рослини на чорноземних та каштанових ґрунтах. Розглянемо географічне положення степів на території України. Степ займає південь України, і його північна межа – це межа із лісостепом. І проходить вона по умовній лінії – Подільськ, Первомайськ, Кропивницький, Красноград, Вовчанськ. На південь степ тягнеться у нас до Чорноморського та Азовського узбережжя, а на Кримському півострові – до передгір'я Кримських гір. Степова зона ділиться на три підзони – північний, центральний та південний або сухий степ. Розглянемо літологічну основу степу. В основі степової природної зони лежать дві платформи. Стара докімбрійська платформа, в межах якої зустрічається український кристалічний щит, якому в рельєфі відповідає Придніпровська височина та Приазовська височина. Донецька складчата споруда, в рельєфі відповідає їй Донецька височина. Причорноморська западина, в рельєфі представлена Причорноморською низовиною. І більш молода платформа, яка займає південну частину степу, представлена Скіфською плитою, і південне крило Причорноморської западини разом утворюють основу для північно-кримської рівнини. Ну і ще дві структури – це Придобруджинський прогин і складчата зона Добруджі, в рельєфі представлена частиною Причорноморської низовини. Отже, це літологічна основа ландшафтів, розташованих в межах степової природної зони. Розглянемо орографію цієї території. Ми бачимо, що є тенденція до зниження у напрямку з півночі на південь. Найбільш низькі території у нас розташовані на узбережжі Чорного та Азовського морів. Найвищі висоти ми фіксуємо в межах височини. І найвища точка називається могила Мечетна. Її абсолютна висота – 367 метрів. Які ж рівнини зустрічаються в межах степу? Перш за все, акумулятивні. Оскільки це низькі форми рельєфу, то перш за все будуть переважати процеси накопичення уламкового матеріалу. І будуть формуватися акумулятивні рівнини. Який уламковий матеріал буде накопичуватися? Алювій, тобто річкові наноси, тобто у нас будуть зустрічатися по долинах річок алювіальні рівнини. Але основна частина рівнин будуть у нас лесовими. Це відклади, пов'язані із діяльністю льодовика і водно-льодовикові відклади. Підняті ділянки, перш за все, ви бачите, це Донецька височина, Тарганкутська височина, у нас будуть денудаційними рівнинами, тобто там будуть переважати процеси руйнування гірських порід. Ну і невеличкі території на Кримському півострові і на сході, південному сході степу, це будуть акумулятивно-денудаційні рівнини, де будуть чергуватися ділянки, де будуть руйнуватися гірські породи, а в пониженнях тут же і відкладатися уламкові матеріали. Пригадуємо, що ландшафти формуються під дією двох основних чинників, які діють з двох боків, і вони зустрічаються на поверхні землі. Це внутрішня енергія землі, під дією якої формується тектонічна будова і рельєф. І це сонячна енергія, яка буде формувати такі компоненти, як клімат, рослинний, тваринний світ, ґрунти. Скільки ж сонячної енергії отримує степова природна зона?
ми бачимо чіткі відмінності. І тепер ми можемо зрозуміти, чому в межах степу у нас виділили три підзони. Ми бачимо, що на півночі степу кількість сонячної енергії складає 4200-4400 мегаджоулів на кожний квадратний метр площі за рік. В середньому степу цей показник буде близько 4600. Ну, а південний степ 4800 до 5000 мегаджоулів на кожний квадратний метр площі за рік. Отже, відмінність в кількості сонячної енергії, перш за все, і призвела до відмінностей у природних умовах, які й дали змогу степ потім додатково розділити на три підзони – північний, середній і південний степ. Клімат формують не тільки кількість сонячної енергії. Значний чинник – це атмосферна циркуляція. Степова частина України знаходиться в межах помірних широт, для яких притаманне переважання західного перенесення повітряних мас. Тобто повітряні маси рухаються на території України з Атлантики, де вони сформувалися як морські помірні повітряні маси. По мірі просування над територією Європи вони трансформуються, втрачають ознаки морських повітряних мас і поступово набувають ознак континентальних. І остаточно вони стають континентальними вже на території України. Тому західна частина степу у нас розташована в Атлантико-континентальній області, а східна і південно-східна частини степу – це вже буде континентальна область помірного кліматичного поясу. Розглянемо відмінності кліматичних умов в різних частинах степу. Подільськ – крайній північний захід степу. Січневі температури – мінус 5, липневі – плюс 20, амплітуда температур – 25 градусів. Кількість опадів – 577 міліметрів. Запоріжжя – це центр степової зони. Січневі температури – мінус 4, липневі – плюс 23, амплітуда температур – 27 градусів. Кількість опадів – 482 міліметри. На сході у нас розташований Луганськ. Січневі температури – мінус 6 градусів, липневі – плюс 22, амплітуда температур зростає – 28 градусів. Кількість опадів – 490 міліметрів опадів на рік. Ну і крайня, південь степу, не зовсім крайній, але південна його частина – це Армянськ. Січневі температури – мінус 2, липневі – плюс 23, амплітуда температур – 25 градусів. Кількість опадів буде складати 407 міліметрів опадів на рік. Тобто ми з вами бачимо, що є відмінності, по-перше, між північним, середнім і південним степом, як в температурному режимі, а ще більше в режимі зволоження. А також ми бачимо, що зростає континентальність клімату в межах степу в двох напрямках. Вона буде зростати із заходу на схід і з північного заходу на південний схід і південь. І це, в тому числі, є причиною виділення в межах степової зони трьох підзон – північний, середній та південний степ. Нагадую, що природні зони виділяють за співвідношенням тепла і вологі. І якщо ми проаналізуємо цей коефіцієнт зволоження в межах степу, то ми бачимо, що він буде змінюватися від одиниці до 0,7. Тобто він буде зменшуватися по мірі просування з півночі на південь. А на Присиваші в деяких районах він буде становити взагалі 0,3 і буде вказувати на значну недостатність вологі. Із кліматом напряму пов'язаний наступний компонент природної зони – це внутрішні води. Перш за все, давайте розглянемо, які басейни річкові розташовані в межах степу. Це у нас басейн Дніпра, Південного Бугу, басейн Дністра, Дунаю, Причорномор'я, Приазов'я і річок Кримського півострова.
Якщо ми з вами проаналізуємо карту щільності річкової мережі, то тут ми побачимо відмінності. Ми бачимо, що щільність вона буде різна. Більш щільною річкова мережа буде у нас на півночі степу, а на півдні, дивіться, в межах Херсонської області будуть навіть знаходитися території, де взагалі відсутні річки. Окрім річок, ми можемо відзначити наявність в межах степу таких водних об'єктів, як водосховище. Це Кам'янське, це Дніпровське, Каховське водосховище. Також два водосховища досить великих на притоках Сіверського Дінця. Це Печеніське та Червоно-Оськільське водосховище. І також треба відзначити, що степова природна зона лежить в межах двох артезіанських басейнів. Це міжпластові води, які залягають на певній глибині від земної поверхні і знаходяться під тиском. І такі басейни – це у нас буде Дніпровсько-Донецький і Причорноморський артезіанські басейни. Грунти також формуються як під впливом кліматичних умов, так і важливе значення має літологічна основа ландшафту, тому що материнська порода, вона також визначає багато характеристик, притаманних тому чи іншому типу ґрунту. Степова природна зона, оскільки вона ділиться на три підзони, то тут можна виділити не один зональний тип ґрунтів. Це перш за все будуть чорноземи звичайні, які будуть притаманні для північного степу, чорноземи південні для середнього степу і каштанові ґрунти для сухого степу. Напряму із кліматичними умовами і ґрунтами будуть пов'язані рослинні угруповання, які зустрічаються на території природної зони. Ну, сама назва природної зони нам підказує, яким буде зональний тип рослинності. Звичайно, це буде степова рослинність. Але степи тут будуть різні, тому що у нас є три підзони. А зональний тип рослинності буде типовий для всієї рівнинної частини України. Це будуть заплавні луки та болота. Степи, як зональний тип рослинності, в межах степової природної зони збереглися в своєму первісному стані виключно в заповідниках. Вся інша територія степу розорана. Знову ж таки, якщо ви подивитеся на ці три картосхеми, це перша картосхема у нас показує різнотравно-типчуково-ковилові степи. І ви бачите за легендою карти, що більшість територій – це сільськогосподарські угіддя на місці колишніх степів. Коли ви подивитеся на типчуково-ковилові степи, ви побачите, що збереглися вони он в Херсонській області, тільки в межах заповідника Асканія-Нова. Ну і трошки більше повезло пустельним степам, оскільки це різко недостатня за зволоженням територія із солончаками, із засоленими ґрунтами, і вона ну, трошки менше придатна для сільськогосподарських угідь. І тому пустельні степи в межах України збереглися краще. Напряму із кліматом і рослинністю пов'язаний тваринний світ. Тваринний світ степів, він його спіткала та ж доля, що і рослинність природну степу. Оскільки були знищені природні екосистеми, в яких мешкали тварини степу, то, звичайно, ці тварини, вони зникли з території степу і залишилися, знову ж таки, невеликі гризуни. Ну і, як результат, певна кількість хижаків, які полюють на цих гризунів. Тобто є вовк, лисиця. Серед гризунів це буде бабак, дикий кролик. Ну і також збереглися певні види птахів. Антропогенний вплив людини, він є дуже значний на територію степової природної зони. Тут ми можемо побачити типові антропогенні ландшафти. Це і сільськогосподарські угіддя, але тут подивіться, ця світлина поєднує, що одна і та ж сама територія використовується як сільськогосподарське угіддя і як територія для вітрових установок. Це
Ботіївська вітрова електростанція Запорізької області. Також кар'єри, де ведеться видобуток корисних копалин відкритим способом, Криворізький кар'єр залізної руди. Подивіться на ці антропогенні ландшафти промислових центрів Запоріжжя, а це Південно-Українська атомна електростанція. Отже, на жаль, природні ландшафти в межах степової природної зони, вони залишилися виключно в межах заповідників і деяких інших заповідних територій. Якщо ми оцінимо сучасний стан ландшафтів, то ми побачимо, що найменші показники збереженості природних елементів у нас знову ж таки буде Херсонська область, Запорізька область, північ Автономної Республіки Крим. І лише невеличкі території по долинам річок переважно будуть виділятися як ті ландшафти, де природні елементи збереглися на рівні 50% від загальної площі ландшафту. Ну і зрозуміло, що коли ми будемо говорити про сумарне забруднення території степу, то ми побачимо, що це будуть території із значним забрудненням, із значним антропогенним навантаженням. І перш за все ми бачимо Придніпров'я і розуміємо, що це у нас і видобуток залізної руди, і чорна, і кольорова металургія, і Донбас із видобутком кам'яного вугілля, коксохімічною промисловістю і чорною металургією. Тобто це карта, яка показує, ми вже з вами вивчили три природні зони, і ми можемо порівняти. І ми бачимо, що в принципі саме степова природна зона у нас знаходиться, її стан екологічний, найтакий більш несприятливий. Тут більшість територій дуже забруднені, значна частина надзвичайно забруднених територій. І тому досить актуальним є питання охорони природних ландшафтів на території степу. В межах степової природної зони є три біосферних заповідники. Асканія-Нова – найстарший заповідник України, Чорноморський біосферний заповідник та Дунайський біосферний заповідник. Окрім того, в межах степу є природні заповідники – Кримський або Лебединні острови, Єланецький степ, Дніпровсько-Орільський, а також український степовий із трьома своїми філіями. Це Крейдяна флора, Хомутовський степ і Кам'яні могили. І три філії Луганського заповідника – Станично-Луганський, Стрілецький степ та Провальський степ. В межах Кримського півострова у нас є в межах степу такі три заповідники. Один із них я вже називала – Лебединні острови Кримські, Казантипські та Опукські. Окрім того, в межах степу багато національних парків. Особливо хотілося б сказати про Олешківські піски. Це територія, де розташована найбільша в Європі пустеля. І, звичайно, цей ландшафт є унікальний, і зрозуміло, чому в межах цієї території в свій час був створений національний парк. Ну і на кінець домашнє завдання. Пропоную познайомитися вам із таким проєктом, який називається «Сім природних чудес України». І ви здивуєтеся, що в межах тих семи об'єктів, які визначили як найцікавіші на території України, два розташовані в степу. Це заповідник Асканія-Нова і природний парк Гранітно-степове Побужжя. Ви можете в мережі інтернет знайти про ці об'єкти цікаву інформацію, а також подивитися сюжети, які були зняті в ході проведення цього конкурсу на визначення найцікавіших природних об'єктів на території України. На цьому ми будемо прощатися. До побачення, до наступної зустрічі на уроці географії.